Микола Сима працював у міліції дільничним інспектором. У Чорнобиль виїхав у день вибуху 26 квітня. Він і ще п'ятеро колег. Уже знали, що критична ситуація, і почали всю міліцію збирати перших дільничних, які могли б виселити місто Прип'ять, де 35 тисяч населення. Яка задача? Приходити в квартиру і кажете, ви повинні виїхати на 3 дні всього. Не беріть ні баулів, нічого. А ми самі не знали, нас так проінструктували. Ну от і виселили ми їх за 4 дні. Я працював 2 місяці тут. Приїхав, знову начальник викликає і каже, ніхто не хоче їхати. Ти виселяв, ти знову їдь туди. На цілий місяць відрядження. Туди на цілий місяць командировка. Цього разу супроводжували місцевих жителів, які приїздили забрати свої речі. Микола Сема пробув у Чорнобильській зоні 32 дні, отримав 17 рентген опромінення і 2 групу інвалідності. Він каже, із 6 дільничних, які в перший день аварії поїхали у Прип'ять, до сьогоднішнього дня дожили 2. Григорій Демченко працював на Чорнобильській станції 46 днів, отримав 25 рентгенопромінення. Майже 30 років очолював чорнобильські організації. Був одним з ініціаторів встановлення у Сумах пам'ятнику жертвам Чорнобиля, який виготовили за спонсорські кошти. Самі чорнобильці організували встановлення пам'ятника, і вірменська діаспора пішла нам на поступки. Їх скульптор зробив цей пам'ятник, привезли граніт. Це було в 1989 році. Біля цього пам'ятника вшановують ліквідаторів чорнобильців 2 рази на рік. 14 грудня, коли був зведений саркофаг над 4-м енергоблоком, та 26 квітня, в день аварії на Чорнобильській АЕС.